На тлі війни Росії проти України формується коаліція зла. Про це заявив президент Польщі Анджей Дуда під час українського сніданку у Давосі. Він зазначив, що через 30 років після розпаду Радянського Союзу міжнародна спільнота бачить, як відроджується російський імперіалізм в його кровожерливій версії. На думку Дуди, Путін вирішив підпалити світ. На тлі війни РФ проти України Росія формує таку собі коаліцію зла, яка має на меті повалити встановлений світовий порядок. Президент Польщі відзначив, що модель безпеки, яку намагалися будувати після холодної війни, зараз руйнується на очах. Тож усі демократії не можуть забувати, що Україна бореться не тільки за свій суверенітет, але й захищає демократичні цінності в цілому. Тож він закликав не піддаватись втомі через війну в Україні. За словами польського президента, якщо Путін переможе в Україні, це подасть чіткий сигнал усьому світу і спонукає прихильників Росії активізувати дії проти західних демократій. А міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон нещодавно заявив, що сьогоднішня ситуація нагадує події 1930-х років, де російський диктатор Владимир Путін зайняв місце Адольфа Гітлера. Кемерон порівняв сьогодення з подіями перед Другою світовою війною, коли Захід намагався умиротворити Адольфа Гітлера. Міністр зазначив, що як тоді, так і зараз це неможливо. Він заявив, що війна в Україні залишається для нього абсолютним пріоритетом номер один, і західні держави мають і далі допомагати Україні. Міністр назвав це викликом для нашого покоління. В НАТО своєю чергою заявили, що Європі слід готуватися до епохи воєн. Глава військового комітету Альянсу адмірал Роб Бауер відзначив, що період спокою на континенті добігає кінця. Також НАТО слід трансформуватися і бути готовими до введення бойових дій. Такі заяви західних політиків лунають на фоні постійних погроз Путіна та його посіпак. Нині російський диктатор говорить про Європу в такому ж ключі, в якому він висловлювався про Україну наприкінці 2021 та на початку 2022 років. Мовляв, Сполучені Штати їх постійно провокують, однак Росія не піддається і не збирається нападати на європейські держави. Сполучені Штати нагло, беспощадно эксплуатируют Европу в своих интересах. И плевать хотели на эти интересы в конечном итоге. Но это их выбор. Это выбор народов Европы. Мы никогда не вмешивались, не вмешиваемся и не собираемся в это вмешиваться. Но что точно мы будем делать, это мы будем отстаивать свои интересы. Вот если сейчас на Украине, значит, Россия победит, следующая страна НАТО. Зачем нам эти страны НАТО? Они нам не нужны никогда. Не были нужны, и сейчас не нужны, и в будущем нужны не будут. Особливо сильно в останній час дістається країнам Балтії. Лавров на засіданні ООН бідкається, що там, як і в Україні, піднімає голову нацизм. А Путін цього тижня відкрито заявив, що нинішня політика Прибалтики прямо зачіпає безпеку Росії.